Струмок, а вони посеред природи, а в самому центрі Дніпра. Тут на вулиці Троїцькій витоки, каналізаційні стоки. Як на це реагують містяни? Сморід чую, дуже неприємно, але ну що зробиш? Виникають проблеми на пустому місці, а зараз в зв'язку з війною взагалі дуже складно. Тому ну, поремонтують, буде все добре. Сморід відчуваю. Ну, мабуть, є якась проблема. Я бачу, що її швидко. Ми всі надіємося, що її вирішать. Тому що мешканці кидають в унітаз сторонні предмети. Із останнім твердженням погоджуються комунальники. У Дніпроводоканалі, кажуть, забився колектор від ганчір'я, яке викидало санвузли мешканці будинків. Тож фахівці приїхали на місце, аби ліквідувати прорив відходів. Сталося засмічення центрального колектору. Проводимо роботи по усуненню засмічення. Недобре качісне відношення громадян до пользування центральною каналізацією. Кидають відходи. Битові відходи. Все збирається, виходить засмічення. Як комунальники усуватимуть засмічення? Запитуємо фахівців. У нас спецпристрій, на кінці його знаходиться остріє, яке розбиває жмут із всякого тряпок і так далі. Ми ще виконуємо цю роботу, тобто ми її не ліквідували повністю, але зробили так, щоб на даний момент не текло на проїжджу частину нечистоти. Та за кілька годин комунальники все ж прочистили засмічення та усунули проблеми. Вікторія Горохова, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».